Під час асамблеї Сергія Борзова було обрано новим головою громадського об'єднання відділення НОК України у Вінницькій області. Він змінив на цій посаді Павла Хникіна, дворазового срібного олімпійського призера з плавання. Відтепер у Національному олімпійському комітеті України двоє Борзових – віце-президент НОК України та голова відділення НОК України у Вінницькій області. У підсумку засідання міністр молоді та спорту України зазначив, що війна вже зруйнувала в Україні 373 спортивні об'єкти. Серед них і нові, і реконструйовані. Але попри вкрай недостатнє фінансування, яке стає на заваді потужному розвитку спорту, необхідно вишукувати можливість для їх відновлення і розбудови. Ми є в Вінницькій області. Сьогодні справді вагома подія в галузі спорту в області, яка практично визначатиме подальший рух, напрямок та інтенсивність розвитку олімпійського спорту на Вінниччині. Тому всім бажаю плідної роботи, а згодом я підготував більш детальнішу інформацію. Це вже